голосів. І таким чином ми переходимо до розгляду наступного законопроекту, оскільки цей відхилений, 2181. Проект Закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо порядку тимчасового вилучення майна та проведення обшуку. І теж є прохання від авторів, щоб даний законопроект ми розглянули за скороченою процедурою. Прошу підтримати пропозицію розглянути за скороченою процедурою. Будь ласка, голосуємо. Дякую. І до слова, до доповіді запрошується народний депутат України Паламарчук Микола Петрович. Будь ласка. Від трибуни. Шановний головуючий, шановний народний депутат України, у вашій увазі пропонується проект Закону України про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо порядку тимчасового вилучення майна та проведення обшуку, реєстраційний номер 2181. Проектом закону направлений на захист інтересів підприємств, установ, організацій та громадян під час проведення слідчих дій, пов'язаних із тимчасовим вилученням майна, у тому числі під час проведення обшуку. Чинний кримінальний процесуальний кодекс не містить в собі обов'язку слідчого надати копію протоколу особі, в якій проводиться обшук та вилучається майно. Вказана обставина ускладнює оскарження незаконних дій слідчого та проведення вилучення майна, оскільки особа, не маючи документального підтвердження факту проведення обшуку та вилучення майна, не може доводити незаконність такого вилучення у судовому порядку. Законопроектом пропонується внести зміни до частини 3 статті 168 «Порядок тимчасового вилучення майна» та статті 236 «Виконання ухвали про дозвіл на обшук житла чи іншого володіння особи» Кримінального процесуального кодексу України, яким встановлюється обов'язок слідчого надати копію протоколу особі, в якій здійснюється тимчасове вилучення майна або проводиться обшук. Зважаючи на важливість та актуальність законопроекту, пропоную Верховній Раді України затим розгляду в першому читанні законопроект прийняти за основу і в цілому як закон. Прошу підтримати. Дякую за увагу. Дякую вам. До співдоповіді запрошується представник Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Купрій Віталій Миколайович. Будь ласка. Шановні колеги, як правозахисник, як людина, яка працювала також разом з паном Паламарчуком в комітеті, я підтримав цей законопроект. Наш комітет підтримує, він необхідний. Зрозуміло, що відбувається багато порушень з боку правоохоронних органів, слідчих, які іноді не видають необхідні документи, які потім неможливо оскаржити в судах. І це призводить до численних порушень прав людей. Але окремо я хочу зазначити, що у нас є ще де інші вимоги Кримінального процесуального кодексу, які не виконуються зараз. Це не створення Державного бюро розслідувань. А саме цей орган повинен розслідувати злочини, які вчиняються правоохоронцями, в тому числі пов'язані з цим законопроектом. Тому я також хочу зауважити, що є така проблема, і нам, депутатському корпусу, є відповідні законопроекти. Треба буде негайно розглянути їх і втілити в життя як вимоги Кримінального процесуального кодексу, як вимоги суспільства, і так і пропозиції європейської спільноти. Дякую. Шановні колеги, чи є потреба обговорити даний законопроект, чи можемо голосувати? Є. Будь ласка, запишіться: два за, два проти. Будь ласка. Будь ласка, Лунченко Валерій, Народний фронт. Прошу включити мікрофон. Прошу передати слово Леоніду Ємцю. Я не почув, кому. Говоріть, будь ласка, виразніше. Ємцю, будь ласка, Ємець, включіть мікрофон. Леонід Ємець, фракція «Народний фронт», місто Київ. Шановні колеги, от коли свого часу режим Януковича разом під керівництвом, точніше Портнова, писав Кримінально-процесуальний кодекс, вони спеціально забули прописати туди норму, яка б дозволила отримати особам, в яких проходить обшук,
захист для подальшого оскарження, в тому числі і в суді, захисту своїх прав. Тому сьогодні цей законопроект – це є лише забезпечення балансу необхідного в кримінальному процесі. І абсолютно правильно, що ми його вносимо, і він там завжди мав бути, ця позиція. І тому повністю Народний фронт одностайно підтримує даний законопроект і вважає, що особа, в якої проходить обшук, має по результатам цього обшуку отримати документ, з яким потім зможе звернутися до відповідних структур для захисту своїх, можливо, порушених прав. Тому просимо підтримати даний законопроект. Дякую. Дякую вам. Ляшко передає слово Ігорю Мосійчуку. Ігор Мосійчук, будь ласка, включіть мікрофон. Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Наша фракція однозначно підтримує даний законопроект, який підтриманий комітетом і який направлений на зупинення хоча б часткове свавілля, яке відбувається під час слідчих дій, під час обшуків. Але в той же час хотів би звернутися до колег, тому що тут звучала думка, що, можливо, не потрібно приймати подібні законопроекти, бо гряде велика реформа. То ми ще не знаємо, коли та реформа буде. Тому що в законопроектах, запропонованих Кабінетом міністрів, Міністерством внутрішніх справ, є такі норми, як збільшення арешту з 3 годин до 24 винесення і подібні інші, які є прямим порушенням прав людини. Тому вважаю, що необхідно зараз підтримати цей законопроект. І підтримую колегу Купрія щодо того, що необхідно зняти блокування з створення Державного бюро розслідувань, яке необхідне в першу чергу для того, щоб в тому числі розслідувати порушення, допущені так званими правоохоронцями при виконанні ними службових повноважень. Тому фракція Радикальної партії закликає парламент підтримати даний законопроект за основу. Дякую. Дякую. Долженков Олександр Валерійович, «Опозиційний блок». Прошу включити мікрофон. Фракція «Опозиційний блок», звичайно, буде підтримувати вказану законодавчу ініціативу, адже вказана законодавча ініціатива призводить до збільшення захищеності прав та охоронюваних законом інтересів осіб, які є учасниками кримінального провадження. Зокрема, вказаним законопроектом пропонується під час здійснення затримання, обшуку або вилучення майна у підозрюваного обвинуваченої особи надавати копію протоколу відповідно вказаній особі або її представникові. Тому, звичайно, для того, щоб обмежити свавілля з боку правоохоронних органів, для того, щоб захистити конституційні права в рамках кримінального процесу фізичних та юридичних осіб, ми будемо підтримувати вказану законодавчу ініціативу та закликаємо всіх колег, незалежно від політичної належності, підтримати вказану законодавчу ініціативу. Будь ласка, Оксана Петрівна Продан. Прошу включити мікрофон. Шановні колеги, я прошу зараз абсолютно всіх проголосувати за цей законопроект, тому що що він передбачає? Цей законопроект дає право тим людям, у яких під час обшуку вилучили майно, мати можливість повернути це майно їм, якщо вони мають на це право. На сьогоднішній момент без цього законопроекту іноді відбуваються просто крадіжки під відкриттям кримінальної справи, обшуком, вилученням, закриттям кримінальної справи. І я прошу зараз всіх нас, всіх колег проголосувати за цей законопроект і захистити тих людей, які нажили своє добро і мають право на його захист. Дякую дуже. Шановні колеги, обговорення завершено проекту закону. Проект закону про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо порядку тимчасового вилучення майна та проведення обшуку 2181. Автор – народний депутат України Микола Паламарчук і відповідно співдоповідач, голова профільного комітету Андрій Кожем'якін. Є пропозиція профільного комітету голосувати цей проект закону, він не є складним,
за основу та в цілому, шановні колеги. Немає заперечень, я думаю, що достатньо обговорили. Будь ласка, народні депутати, підготуйтесь до голосування, шановні колеги. Будь ласка, підготуйтесь до голосування. Будь ласка, голосуємо, колеги. 2181 за основу та в цілому. Автор Микола Паламарчук. За основу та в цілому. Давайте підтримаємо. Прошу підтримати. Будь ласка, прошу підтримати, колеги. За основу і в цілому. Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, у нас було не проголосовано, увага, 2811, проект постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата Мирошника. Я думаю, що ми ще раз обговорили це питання. Зараз я провів коротеньку нараду і переконаний у тому, що ми зараз проголосуємо за ухвалення цієї заяви. Прошу, сконцентруйтесь, колеги. 2811. Проект постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата України Мирошника. Доповідь.